Ну що, друзі, сьогодні робимо те, що мали зробити ще до війни, до початку війни. Ви хотіли зняти рубрику «50 питань» саме з Сергієм Суровим. І сьогодні, можливо, це буде не зовсім так, як ми собі уявляли, але тим не менш. Сергій, рада бачити тебе тут. Я вас вітаю. Тому починаємо нашу рубрику «50 питань». І сьогодні, мабуть, таке найскладніше питання, але все ж таки, де тебе застала війна? Починаємо з гострих питань. Починаємо з гострих питань. Війна застала в Києві. 23 лютого було відкриття Nautil-конференції в Києві. Так. Мене запросили туди спікером на перший день. Я був першим спікером. І, як кажуть, по словам організаторів, зі слів організаторів, ми почали досить такий жвавий і емоційний початок конференції, тому що виступав якби на початку не тільки я, і наші друзі з Казахстану. І, як кажуть, научна ланка така. У нас є Микола Колесник. Угу. Тобто був такий жвавий старт, емоційний. Ми довго чекали на цю зустріч, зібралися з усіх, як кажуть, точок нашої Європи, Азії. І провели перший день. Ввечері, як кажуть, повечеряли, а зранку вже проснулись. Проснувся від того, що почув вибухи о 5-й годині ранку. Вже почали мені дзвонити там близько до 6-ї хлопці, тому що приїхали на потяги. Угу. Криворізькі мені дзвонили. Криворіг і Криворізький район. Що приїхали в Київ, а тут війна. І питали мене, буду я їхати чи ні, тому ми домовились. Вони під'їхали, я їх забрав. Ми відвідали о 9-й годині, як кажуть, заїхали на конференцію. Ну, там зрозуміло було, що ніякої конференції продовження зрозуміло, не буде. Так. Так. Тому я сказав, що я забираю хлопців і буду їхати. Хтось переживав, хтось сумнівався, їхати, не їхати, тому що ну, досить багато людей приїхало. Приїхали люди, як кажуть, не заправились зарання да, на паливом. Як зранку виїхали, то були вже черги, так. Досить важко було виїхати з Києва. Але, як кажуть, в мене було таке відчуття, я з вечора поїхав. Після ресторану поїхав, заправив машину до повного, ще жінки подзвонив, щоб вона свою заправила, бо вона в Кривому Розі була. Тобто якесь перечуття в тебе було? Так, да, ну, була досить така обстановка, якраз об'явили, що, як кажуть, там надзвичайне положення. Угу. І, в общем, отак мене застала війна в Києві. Ми почали вибиратися з Києва, поїхали через Бориспіль. І по дорозі фермера, які зі мною їхали, вони були на зв'язку, там всіх обзванювали, це все було досить емоційно. І ми їхали по дорозі, нам кажуть, Херсон взяли, Харків взяли, і ми їдемо, ну це таке досить тяжке було, такий стан був емоційний. Ну, а потім привикли, звикли. Як сьогодні справляєшся з цією ситуацією, що допомагає тобі взагалі в цій ситуації триматись? Позитивно, все одно ти тримаєшся позитивно, і це дуже відчувається, ще далі цей позитивний колишній. Да, максимально абстрагуюсь від цього, наскільки це є можливість. Але все одно, якщо з'являється тільки можливість, все одно заходиш в інтернет і шукаєш якусь інформацію, хочеш себе заспокоїти тим, що десь там у нас є якісь переваги, десь якісь успіхи. Ну, тобто так. А зараз ти на своєму YouTube-каналі прийшов на українську мову. Чи багато, по-чесному, чи багато людей відписалося? Не можу сказати, що прям досить багато. У мене було десь 40% з Росії. 40% це я вам скажу досить так. Да, тобто мене досить багато росіян дивилось.
також у мене Казахстан, Прибалтика, Молдова, трошки з Болгарії є. Ну, тобто, ну, як кажуть, в основному в мене були закордонні, це російські, глядачі. І я думаю, що хтось прийняв цю ситуацію, зрозумів, а багато хто, ну, повідписувались і писали мені коментарі там. Ну, я старався не звертати увагу, тому що я розумію, що ніякого смислу комусь щось, як кажуть, доказувати по російській мові, ну, немає смислу. Ми всі питались, як кажуть, це зробити на початку, а потім зрозуміли, що це неефективно. Немає сенсу, це неефективно, насправді це так. Да. Тому відписувалися російські, я так прям слідкую, дивлюся, там бах, 100 чоловік відписалось, а 100 україномовних відписалось. Тобто я, в принципі, нічого не втратив. І це для мене не принципово, це була просто моя позиція як громадяна України, як патріота України, що я буду розмовляти максимально і в побуті, і особливо на, як кажуть, на Ютубі буду розмовляти українською. Супер, тим більше, хто хоче дізнатися таку інформацію важливу, як ти надаєш, дійсно корисну. Я думаю, що і субтитри для цього є, і українська мова все ж таки для російськомовних людей не така вже і незрозуміла. Я хочу сказати, друзі, вчіть українську мову і слухайте, як кажуть, ютуберів на площині України. Вони діляться максимально ефективною і корисною інформацією. Тому вчіть українську мову, тому що Україна є і буде. Тому слава Україні! Героям слава! А скільки років взагалі ти займаєшся сільським господарством? З чого плюс-мінус? Ну, судячи, ну як? Що брати за основу? Займаюся сам як підприємець або займаюся в сільському господарстві? Взагалі в сільському господарстві мій батько почав займатися сільським господарством з, мабуть, не знаю, з 96-го, з 97-го, може 98-й рік десь там. І з того часу я в сільському господарстві. Тобто батько тебе завжди як починав? Ну, так, то я був там, як кажуть, то на хімії був завжди там, ще хімію возив з усіх куточків України. Тоді так не було в такому доступі, як зараз. Тобто я був на хімії, був на посіві, а потім потрошку-потрошку став більше, як кажуть, заглиблюватись в цю тему, ну, а потім вже став сам як фермер. В якому році вперше почув про Наутіл? Це був кінець 16-го року, коли, відпрацювавши 16-й рік з агрономом і не отримавши результатів, я зрозумів, що якщо я не буду, як кажуть, розуміти цю агрономію, не просто бути менеджером на господарстві, а, як кажуть, розуміти, що ми робимо і для чого, то буду без грошей. Тому я почав поглиблено вивчати ці всі технології і взагалі агрономію. То це кінець 16-го, початок 17-го року. Звідки ти родом? Кривий Ріг. А чи будуєш ти плани зараз такий непростий час? Ні, не будую. Не будую взагалі, тому що це навіть не, як кажуть, не за війни, а в принципі. Тому що я завжди хочу щось передбачати, планувати, потім щось не виходить, і мене це дуже розчаровує. Тому і зараз поки не стабілізую, як кажуть, не стану крепко на ноги, то я поки нічого не планую. Скільки років заробив свої перші гроші? Навіть не пам'ятаю. От взагалі? Рано. Рано? Да. І що там, відразу пішов морозиво накупляв? Та ні, тоді, мабуть, вже трошки були другі інтереси, сигарети, пиво. Так от. Тобто десь у підлітковому віці, так розумієш? А, 14, мабуть, 13-14. Ким мріяв стати в дитинстві? Ой, мріяв стати директором агропідприємства. О, в принципі, да. Мрії збулися. Так, да, тому що дивився на батька і якось, ну, воно передавалося це, то, що, мабуть, має бути і в мене так. Про що мрієш зараз?
повинна заповіти, що мрію. Мрію зараз? Мрію про те, щоб скоріше закінчилася війна, щоб все стабілізувалося, і ми могли щось планувати, щось, на щось розраховувати. Тому що те, що зараз відбувається, то це... І мрію, щоб мої діти вивчились і, як кажуть, були успішними в житті там своїм і щасливі. Мрія про те, щоб закінчилася війна, це зараз мрія кожного українця. Я думаю, якщо ми енергетично просто об'єднаємося в цьому бажанні, воно обов'язково найближчим часом здійсниться. Так і буде. Чи жалкуєш ти про щось в житті, чого не зробив? Завжди жалкую. Завжди жалкуєш? Що щось не зробив. Лучше зробити і, як кажуть, потім жалкувати, що зробив, чим не зробити, і потім жалкувати, сидіти, думати, а як би могло би бути або не бути. А так зробив, отримав результат і пішов далі. Якими принципами взагалі керуєшся по життю? Ой, то що ж за питання таке? Якими принципами? Чесність, порядність, працьовитість, відданість своїй справі, не знаю, позитив. А що цінуєш у роботі з людьми? Самовіддачу. Так. Тому що я такий від людей цього чекаю. Чесність, порядність, відповідальність. Ресторан чи пікнік в полі? Пікнік в полі. Віскі або вино? Вино. Море чи лижі? Лижі. Лижі, так? Лижі. Окей. Можна борт, але на... жопа синя з бордом. Вчуся, жопа синя. Мене зараз засипають питаннями і друзі, і знайомі, і підписники в тому числі. Чим же Сергій Суровий сьогодні займається на Технополь? Відповідай. В принципі, на Технополь. В принципі, на Технополь. Бо ніхто не може зрозуміти, як, що відбулося. Тому, чим ти сьогодні займаєшся на компанії Технополь? Я не знаю навіть, що сказати. Що за питання такі? У мене нема відповіді на це питання. Виріште, будь ласка. Чим я займаюся? Та всім займаюся. Всім. Ну, а якщо чесно, то... Якщо чесно. Чим я займаюсь? Займаюсь батлом з власником Технополь-Агро. Займаюсь тим, що проводимо навчання для менеджерів. Угу. Тобто робимо менеджера, щоб він розумів не тільки техніку, а й технологію, агрономію. Тобто проводимо кожну п'ятницю, то було по середам, а зараз кожну п'ятницю проводимо навчання. Їздимо по полям, по клієнтам Технополя або по майбутнім клієнтам Технополя. Тобто якщо є запитання, якщо люди хочуть щось почути від нас, то ми сідаємо в машину і їдемо до них. Розмовляємо. Обмінюємось досвідом. Ну, займаюся агрономією. Я нічого не продаю. Тобто я не займаюся продажею техніки. Займаюся агрономією. Тим, що мені подобається, і тим, що я люблю. Ще питання. Задавали знову ж таки наші підписники. Ти десь так раз флешбекнув у Фейсбуці стосовно нових препаратів наноферт гуматів. Але докладно ти про них нічого так і не розповів. А це я держу за лаштунками. А чому? Тому давай вже світу нарешті відкриємо, що це за гумати, розповідає, яка їхня дія. Ну там принцип не в гуматах, там принцип в мікроелементах. Мікроелементи, стимулятори. Біологічні препарати. Якраз ми зараз стоїмо на фоні, на цьому полі ми закладали досліди по внесенню різних препаратів ін'єктором. Тема не нова. Цією темою давно поглиблено я цікавився, закладав багато дослідів, багато компаній. І розуміючи те, що ми купуємо банально, як кажуть, каністру з етикеткою, так. Ми не розуміємо, що там насправді в цій каністрі є, ми не розуміємо, коли це давати, і це іменно той, як кажуть, склад, той продукт, який необхідний в цій культурі, в цей період часу. Виникла така ідея робити препарати для себе. Ну, сама головна ідея була перейти повністю на РКД.
Десь відмовитись від сухих, тому що по сухим добровам теж дуже, дуже багато запитань, тому що, наприклад, одне з господарств зараз, яке я консультую, купило добрива і здали в лабораторію, а там водорозчинність 2,5%. Ну, тобто це просто щебень, пісок. Тобто питань досить багато, і ми давно спілкувалися з Вадимом Валентиновичем на ту тему, щоб робити самим собі продукт, той, який необхідний нам, під конкретні задачі, під наші умови. І основна мета була навіть не ці продукти, які ми сьогодні маємо, а основна мета була зробити РКД собі. Тобто ми з осені їздили по фермерам, які собі робили РКД, цікавились, які в них установки стоять, де вони беруть саме сирьо, да? З чого вони роблять. Тобто ми досить багато цікавились цією тематикою, і вже було замовлене обладнання для цього. Ми вже поставили осмос, чистку води, тому що вода – це основна умова. І ми планували робити на весну, ми планували сіяти вже зі своїм РКД. Да. А вже самі, як кажуть, листові підживлення, це вже було, як кажуть, тема на майбутнє. Ми планували це зробити в цьому році, але не були до кінця впевнені. Я рахую, що основне живлення у нас у рослин йде з коренью, тому стараємося, щоб в корінь дати те, що нам необхідне, вірніше, нашій рослині. Але, на жаль, обладнання до нас не прийшло, тому що війна у нас по РКД. А якраз прийшло обладнання для листових підкормок. Тому ми почали робити свої продукти під свої конкретні умови. Ну, а так як є надлишок цих продуктів, тому що обладнання, реактор треба купити, як кажуть, ти можеш 10 літрів варити, і тобі нужен цей реактор, і ти можеш 1000 літрів варити, і тобі нужен цей реактор. Так само сирьо ми купуємо зараз за кордону, це Європа, так, везем. І сирьо купляти, ну, ти не купиш 100 кілограм, тобі треба купляти тонами. Тому виникла така ідея, а чому б і ні? Взагалі, твій досвід користування мікродобривами. Я зараз не говорю про наноферт, а от багато фермерів пробують, багато менеджерів приходять, а от в мене найдешевша на гектар, та попробуйте там всього 10 гривень на гектар, та от воно так класно працює. Твій власний досвід, як воно працює? Дуже тяжко відслідкувати. Наприклад, навіть да, зараз у нас тут досліди, і ми не бачимо відмінності. Да. Тобто ми можемо побачити відмінність на... Уже в бункері, але там досить багато факторів. Це може бути різне плодородя, да? Різна родючість ґрунту по зонам, там, наприклад, може бути там посадка, або може там, ну, може бути багато факторів, які можуть вплинути на сам дослід. Да? І це досить завжди таке, ну, тобто ти не розумієш, на 100% ти отримав результат від цього чи ні. Так? І, але ж, якщо ти навчився працювати цими продуктами, якщо ти розумієш, коли це вносить, і коли ти аналізуєш і бачиш різницю на полі, то ти розумієш, що це працює. Якщо ти не навчився цього робити, якщо тобі порекомендували просто ось тобі оце, оце, наприклад, таку-то фазу, але не сказали, що які мають бути умови для внесення цього продукту, там, наприклад, вологість, навіть вологість повітря, так. Там рослина в стресі чи не в стресі, є шкідник, немає, є болячка, немає. Ну, тобто це досить багато факторів, але сьогодні вже, коли було зроблено багато роботи, коли було закладено багато дослідів, отримано багато результатів, ми бачимо, в якому напрямку йти. І це для нас головне. Якому способу внесення добрив ти надаєш перевагу? Прикоренево. Ну, тобто прикоренево. Тобто ін'єктор? Так, да. Ну, сьогодні є досить гарний інструмент – це ін'єктор. Ми можемо внести прикоренево при посіві, ми можемо внести вже по вегетації, в ту фазу, коли ми хочемо. Тобто, ну, ін'єктор, ну, розв'язав руки. Да? Тобто, ми, ну, досить багато можливостей.
Ми можемо туди в будь-яку фазу працювати. Будь-яку фазу, будь-які погодні умови, ну практично будь-які. Ми можемо туди зробити будь-яку суміш і внести туди в корінь, щоб рослина могла це взяти. Тому що через лист ми можемо, знаєш, як поставити як капельницю в больниці. Да? Тобто тобі стало на 2-3 часа легше, але тобі не стало легше взагалі. Тобто ти не наїлась і ситий не будеш. Да? А через корінь має бути основне живлення. Тому все маємо давати в корінь. А по листу тільки коригувати. От і дуже часто, і знову ж таки, питання від підписників, як працювати добривими по новому тілу? Це якраз є вихід з цієї ситуації. Коли ти йдеш в нову тіл, ти починаєш думати про ґрунт. Коли ти не починаєш думати про ґрунт, ти розумієш, що великі дози добрив для тебе можуть бути більше негативом, ніж здати позитивом. Здати зворотній ефект. Да, тому якщо ми балакаємо про нову тіл, там не потрібні великі норми добрив. Але в нас є досить на сьогоднішній день інструментів для внесення, дробного внесення практично любої норми, яка необхідна для формування врожайності в нашій зоні, там, ну, в принципі, в Україні. Угу. Ще питання від підписників. А з якими проблемами найбільше стикаються при вирощуванні ріпаку саме на ноутілі? Я також знаю відповідь на це питання, але все ж таки авторитетна людина зараз відповість на це питання. Да, багато набув опиту чи цей досвіду з цим питанням. Саме головне завдання на ріпаку при ноутілі – отримати всходи. Угу. Тобто ти маєш провести якісний посів в оптимальні умови. Так. Тобто має бути там волога, має бути там структура, має бути, наприклад, очисник ряда для того, щоб не було заминання на лінію посіву, має бути хороше закривання лінії посіву, щоб ущільнення оптимальне. Тобто, ну, досить багато умов, але якщо ти ці всі умови або більшість цих умов зібрав докучі, то ти гарантовано отримаєш сходи. Кукуруза чи ріпак для тебе? Не задумуючись. Ріпак. Окей. А ріпак чи пшениця? Пшениця. У мене ріпак для пшениці. Окей. Що тобі найбільше подобається в твоїй роботі? Свобода. Зараз ми стоїмо на такому полі, от відчуваємо ці масштаби і... Да, мені подобається свобода. Вітер свобода. Да. Так. Свобода, тому що ти... Взагалі, агроном – це творча людина, і агроном завжди, як кажуть, завжди на природі. Він кладе, як кажуть, насіння, отримує всходи, бачить, як розвивається його культура, потім йде збирання, отримує результати своєї праці. Тобто це такий, ну, емоційний. Процес зазідання, як я люблю про це говорити. Коли ти реальний побачив результат позитивний після запровадження технології ноутіл, конкретно на твоєму досвіді? Коли у мене було менше ошибок. Помилок. Менше помилок, а більше правильних дій. Окей. Коли я вже набув досвід, коли я вже розумів, що я роблю, і бачив, що я роблю, то я вже тоді починав отримувати результати. І це не умова, що там 3 роки або 5. Це залежить від кожного з нас, наскільки ми готові до цієї технології, наскільки ми читаємо поле, бачимо, дивимося на рослину і розуміємо ті процеси, які відбуваються на полі. Якщо говорити про помилки, який твій найбільший факап відбувся саме в полі? Факап – це ріпак. Да, з ріпаком багато що пов'язано. Да, це ріпак. Посіяв багато ріпаку по соломі, надіявся, що в мене гарні сходи, але гарні сходи не було. Не отримав. Да, не отримав. От так от. Да, і прийшлося пересівати. Окей. Це саме, мабуть,
А так, та хватає. Кожен день факапи. Ну, а саме на масштабі, що це коли прийшлося там, скільки цих гектарів вдалося пересіяти? 400. Ну, досить багато. Досить багато, так. Да. Якщо насіння F1, то досить багато. Але, Леонідович, питання від... Я б сказала, навіть не підписниць. Не підписників, а підписниць. Ти одружений? Я то знаю відповідь на це питання. Та-да-да-да. Так, одружний. Скільки діточок? Яка навіть зірочок? Троє. Анастасія 19, Владислав 15, Мирослав 5. Я, до речі, була дуже здивована, коли дізналася, що у Сергія така красуня донька вже доросла. Ну, але встиг. На чому сьогодні найбільше зосереджений? На роботі. Окей. Якби про тебе знімали фільм, який би герой, який актор тебе міг би зняти? Чисто б. Якби сьогодні про тебе знімали. Щас, будь ласка. І тут мене порвало. Все, ти успокоїшся? Так, я спокійно. Якби про тебе знімали фільм, так. Який би актор міг би тебе зіграти? Ну, я не пам'ятаю, як його звати. Це фільм був такий «Призрачний гонщик». Головний? Головний актор. Ніколас Кейдж. Ніколас Кейдж, так. Ну, я думаю, щось приблизно так. Що... Але зі сторони, мабуть, краще вийде. Ні, але дійсно так. Значить, зараз задумалась, дійсно так. Да? В тебе є люди, яких би ти міг назвати своїми вчителями? Насправді багато таких людей. Багато. Я у всіх вчусь. Я кожен день їздю по полям і в кожного вчусь. Але такі, як кажуть, основні гіганти – це Репелла Юрій Семенович. Це людина, яка відкрила мені очі на багато речей, взагалі на агрономію. Я дуже багато від нього дізнався. Угу. Тобто, як кажуть, він мене в чомусь сформував, як агронома. А друга людина – це Вадим Валентинович Маєвський. Тут я не сумнівалася. Да. Чому він? Тому що у нас завжди з ним йдуть отакі бати, дібати. Контри. Да. Стриптіл, наутіл, там... Фосфор чи калій, цинк чи мідь, і ми завжди з ним дискутуємо. Він мені не дає, як кажуть, по-русски розслаблятися. Да? Тобто він мене завжди держить в тонусі і завжди мене питається підтролить, а я йому маю гарно відповісти. І він вчиться зі мною, а я з ним. Це супер, коли така він-він, і завжди в дискусії народжується правда. Да. А твій улюблений фільм? Ну, немає так, в принципі, не знаю. Оцей серіал був про король Севера, там дракони. Ага, «Гра престолів»? Да, «Гра престолів». Всі передивився серію. Так, книга, яка, можливо, попливала на твоє життя. Чи є тебе така книга взагалі? Ну, книг я зовсім практично не читав після школи, а вже як по агрономії зіткнувся, то вже почав читати книги з агрономії. І, ну, мабуть, сама основна – це Ніла Кінсі книга про ґрунт. Угу. Чому? Тому що я там трохи переосмислив своє бачення по ґрунту, а для мене ґрунт важливий. В нашому сільському господарстві. Uh-huh. І тому він так трошки мене змінив, моє бачення. Тому я думаю, що вона достойна того, щоб про її прочитати. І не раз. Тому що кожного разу щось нове для себе відкриваєш. Так, але я її подарував агроному, зараз немає цю книгу. У мене був молодий агроном, я йому її подарував. Це така настільна книга, яка має бути у кожного агронома на столі. Не факт. Не факт. Не факт. Це у того, хто інтересується процесами агрохімічними, біологічними в ґрунті. Які відбуваються в ґрунті. Да. Як
Який посівний комплекс ти порадиш при початковій стадії переходу на технологію ноутіл? По-перше, свій. Тому що коли треба, не допросишся. А по-друге, анкерний. Окей. Фенд або Джон Дір? Кейс. Ні. Жарт. Джон Дір. Джон Дір або Кубота? Джон Дір. Твоє бачення. По стріптілу краще нарізати полоси з осені, чи все ж таки весняний посів прямий стріптільним комплексом? Коротке відповідь. З осені нарізання, весною посів, як кажуть, обичний. Звичайним посівом? Звичайний посів, сівалка, звичайна сівалка. Окей. Топовий комбайн для тебе? Той, що не ламається. І ще ж бажано без комбайнера. На автопілоті такому, так? Так, і щоб сам обдувався, сам метод. На практиці реально. Лексіон. Лексіон. Окей. Чим би ти займався, якби не сільське господарство? Чим би ти іншим займався в своєму житті? Курив би папіросу і ловив би рибу. Я не знаю, чим би я займався. Але знаю те, що в будь-якому випадку працював, ще раз працював. Твоє відношення до технології стріптіл? Позитивно. Весняний стріптіл? В нашій зоні негативно, але для піщаних ґрунтів позитивно. Яка технологія, як на тебе, просто є ідеальною? Твоя технологія. Ну, якщо кожен для себе сам обирає технологію і елементи технології, у когось це гібридна технологія, хтось прихильник або стріптіло, або новотіло, або класичний, або вертітіло, або протіло, або ще кучу тілов і без тілов. Але сама краща технологія – це твоя технологія, при якої тебе комфортно, при якої тебе гарні врожаї, загружена оптимальна техніка, люди. Іди кайфуєш. Питання від підписників. Яке доброго порадиш давати на льон? Досить важке питання, тому що він слабо, як кажуть, відгукується на добрива. Але так як це олійна культура, все ж таки це калій. Угу. Навіть там не досить великих, а в маленьких нормах. В зв'язку ж знову ж таки з листковим підживленням, да, коли дивишся західних вчених, там онлайн-конференції які та або просто виступи спікерів, і як кажуть, чим більше як кажуть, чуєш, чим більше читаєш, дивишся, тим більше розумієш, що не дивлячись на те, що льон – це олійна культура, їй необхідний цинк і бор – це по листку. А в корінь – калій і азот. Калій і азот, так. Тобто фосфорні? Ну, трошки фосфору для того, щоб все ж таки стимулювати ріст кореню. Да, тобто і для того, щоб був гарний енергетичний обмін в самій рослині, тому фосфор трошки потрібен. Ну, теж мінімальний. А так, в принципі, азоту там 20-30 кг ДВ. Окей. Достатньо. Кас або селітр? Взиму кас, після зими селітр. Окей. Що ти сьогодні можеш порадити українським фермерам? Твої особисті поради. Порадити? Так. Що порадити? Порадити бути терплячим. Порадити думати за свою безпеку. Особливо ті регіони, які були або під окупацією, або при прифронтовій. Порадити набратися терпіння, тому що рано чи пізно це все рішиться. Відкриють наші порти, тому що без нашої пшениці, без нашої кукурудзи, без нашої олії світ, на жаль, не зможе бути. Або не на жаль, або все ж таки може бути це один із приводів для того, щоб скоріше закінчилася ця війна, да, це нам допоможе отримати, як кажуть, перемогу в цій війні.
Тому набратися терпіння, розумію, що це важко. Ну, ця весна – це дуже велике випробування для кожного фермера. Незалежно, він або біля зони, або в окупації, або не в окупації. Але, звісно, ті, хто в окупації, хлопці, тримайтеся, все буде Україна, все буде добре, рано чи пізно. Будемо працювати з вільними, незалежними фермерами. Вільними фермерами незалежної України, я так кажу на початку. Я на цій позитивній ноті, надії хочу закінчити. Хочу, щоб дійсно ці твої слова не втілились якомога найближчим часом, щоб це було не питання років, це було питання буквально місяці-двох. І дякую тобі сьогодні за розмову. Дякую за запитання. Не лише я, це підписники також задавали запитання. Так, да, я зрозумів. З перцем. Друзі, тримаємося разом Аграрний фронт, і все буде Україна.